25 Jahre alt. Поразок. 1,83 Meter groß. Двічі, до речі, він програв нокаутом. 88,6 Kilogramm schwer. І одна нічия. Profi seit Oktober 2009. Поєдинків Sein Rekord als Profi, 2 Kämpfe, 2 Siege, beide durch K.O. Als Amateur war er Ну і, до речі, доволі погано розвивалася його кар'єра до 2002 року. Якщо говорити про українського спортсмена, рекорд у нього тоді складав 4-1, 4 перемоги, 1 поразка. Програв він тоді лише Валерію Брудову у Петербурзі, більш досвідченому спортсмену. Ну і потім ось зазнав 2 поспільовських поразок, зник з рингу на 6, скажімо так, на 5,5 років. Повернувся на поєдинок проти Руслана Гончарова, відбувався у Києві, між іншим. Зазнав поразки, тобто повернення його успішно не було. Потім його кількість програних поєдинків поспіль дійшла до уже 4. Ну, от в останній своїй зустрічі проти Павла Очеретяного він провів нічийний бій. Отже, початок до цього бою дано, щойно пролунав гонг. Трішки більше, ось можна сказати тепер і про Рахіма. Спортсмен доволі молодий, йому 26 років. Веде його Клаус Петер Коль. Розпочинав він у Тобольського, потім ось переселився до Магаса. Нагадаю, що свій перший поєдинок на професійному ринзі він провів 2 місяці тому. Також у Німеччині, в принципі, то зовсім недалеко від Шверіна, у Ростоку. Він у Штатхаллі там переміг Таяра Мехмеда. Причому в другому раунді, нокаутувавши суперника. Також в другому раунді переміг він і Дениса Соломка. Сталося це в Києві. Ось так по північно-німецьких аренах мандрує поки що Рахім. Ось його 3-й поєдинок за останні 3 місяці. Всі ці поєдинки відбувалися на північній Німеччині. Ну, ви вже помітили, що український спортсмен у синіх шортах, його опонент у чорних. Це взагалі-то 6-раундовий поєдинок. Рефері рознімає боксерів і підказує Ігорю, щоб той не штовхався у ринзі. Стоп! Стоп! І не пірнав, не опускав на свою низьку голову. Ну ось доволі швидко Ігор отримує небезпечний удар. Схоже, думаю, він готовий продовжити поєдинок. Навіть не було особливої необхідності доводити відлік судді до 8. Було помітно, що готовий він продовжити, але насправді все не так то і добре. За останні півхвилини це вже другий нокдаун. І треба трішки уважніше. Якщо він погоджується продовжити бій, то все ж таки не падати одразу. Знову намагався він пірнути трішки. Ну, можливо, достоїть ось ці 20 секунд до завершення першого раунду боксери. Принаймні, зараз намагається тримати дистанцію Ігор. Але це скоріше було просто падіння. Не 3-й нокдаун для українського спортсмена. Успішно дотерпів він першу 3 хвилинку. Зараз має можливість для того, щоб трішки відновитися, відпочити і вийти на другий раунд. Низко, низко. Еще дать воды? Да. Горел. Очень далеко руки идет. Очень низко. Вот тут вот. Зачем?
подними руки, двигайся на ногах и работай здесь. Начал же с дистанции работать. Чего идешь в обмен ударами? Да, отлично. Попробуй только. Ringfrei Runde 2. Second round, please. Blue corner, please. Отже, другий раунд рейтингового бою першої важкої ваги розпочався. Нагадаю, зустрічається тут Рахім Чахкієв і Ігор Пилипенко, український боксер, який уже двічі, якому суддя включав відлік уже в першому раунді. Дійсно, рекорд у Ігоря трошки довший, але не такий уже чистий. Важко дається йому цей поєдинок. Низькувато він тримав, відверто кажучи, руки у першому раунді. Дозволяв бити. Щоправда, з іншого боку, і сам охоче йшов на обмін ударів. Зараз агресивніше розпочинає він другий раунд. Ну ось, знову він пірнає. Кілька разів рефері цього поєдинку вже звертав Ігоря на те, що не треба пускати голову. І, звісно, це все має завершитися рано чи пізно попередженням. Скажу, що цей поєдинок єдиний за участю українських боксерів із тих, що було заплановано попередньо на сьогоднішній вечір. Якщо нічого екстраординарного не трапиться, то ось більше українців ми у ринзі не побачимо. Головне, що цікавіше бій, нагадаю, між Юргеном Бремером і Дмитром Споцьким має відбутися трішки згодом. Це титульний бій, 12-раундовий. У нас тим часом вже третій відлік для Ігоря. Бракує йому однозначно концентрації. І поки що Рахім Чахкієв підтверджує свій статус лідера і фаворита цього поєдинку. Легко він витісняє з центру рингу українського боксера і так буквально перевірив, що одразу переходить у наступ і знову ж таки змушує опонента спуститися на коліно Ігоря. Так, суддя просить підійти українського боксера у свій кут на ринзі. Kom her. Warum soll ich nur reingehen? Ich muss gleich arbeiten. Це кінець. Це кінець бою. Що ж, не надто славного для Ігоря Пилипенка. Рахім Чахкієв у своєму третьому бою отримує на професійному ринзі, отримує третю дострокову перемогу. І знову ж таки у другому раунді. Поки що у нього бездоганний рекорд. Що буде далі? Цікаво буде поспостерігати. І доволі гарячий, агресивний боєць. Ось тут, пропустивши удар правою, а потім, що називається, хапнув від прямого удару лівого обличчя. Для Рахіма якраз ліва рука є більш сильною. Ну і бачимо, що володіє він хорошим нокаутом. Aus dem Boxstall Universum Box Promotion aus Hamburg, Rachim Chachkiev. Рахім Чахкієв здобуває перемогу технічним нокаутом в другому раунді, в кінці другого раунду. З чим його можна привітати? Прикро, але Ігор Пилипенко все ж таки зазнав поразки, хоча й прогнозований, але від того легше нікому не стане, особливо йому. Ну що ж, спортсмени залишають ринг. Я прощаюся з вами. Далі уже анонсований раніше поєдинок. І весь вечір боксу ви проведете разом із Славою Поночовним, який займає місце у студії Мегаспорту.